Вітаю, в ефірі сьогодні головне. Мене звати Михайло Кушнір. Чи вистачить медичного кисню в опорних лікарнях Одещини? Спробуємо дізнатись відповідь на це питання з нашою гостею, депутаткою Одеської обласної ради, заступницею голови комісії з питань охорони здоров'я та соціальної політики Юлією Чухало. Вітаю вас, пані Юлія. Доброго вечора. Якщо не помиляюсь, ви до нас завітали відразу після засідання зібрання робочої групи, на якої, зокрема, розглядали питання, яке дуже резонує останні дні. Це ситуація, яка трапилася 26 жовтня, нагадаю, в Одеському обласному центрі соціально значущих хвороб, де через відсутність кисню терміново транспортували хворих з одного ковідного відділення до інших. Там, зокрема, розглядалась дана ситуація. До чого прийшли, що розглядали? Ну, дійсно, я тільки що із засідання робочої групи, ми розглядали цю ситуацію, чому вона насправді так трапилась. І дійсно була проблема з тим, що кисень закінчувалось. І проблема в цілому по кисню, ми знаємо, що не тільки в Одеській області, а в цілому в країні, в більшості лікарень не вистачає кисню. І головний лікар Центру соціально значущих хвороб прийняв рішення, що коли кисень закінчився в одному із корпусів цієї лікарні, пацієнтів перевезли в інший корпус, де було наявно 14 тонн кисню. А ось все ж таки якісь те, що розглядалося, да? Тобто всі учасники отаки відповідь задовільнила, чи все ж таки буде можливо ще якийсь зі сторони аналіз проводитись, розбір ситуації, тобто за протоколом діяли, чи взагалі як ця ситуація, як її можна прокоментувати? Ну, дивіться, добре, що вже ж всіх пацієнтів перевезли, всі здорові і все добре закінчилось. Є ряд проблем, ми розбиралися, бо приміщення на Ядова досі не введено в експлуатацію. Тобто, нагадаємо, що хворих екстрено транспортували з Міхновського відділення, знаходить на вулиці Вітновського, до відділення на вулиці Ядова. Відділення на вулиці Ядова після ремонту і ще досі не введено в експлуатацію. Проблема в тому була, що хворі там вже перебувають. Хворі вже там перебувають і мають терміново сьогодні департамент міської ради архітектури, здається, їм видав нарешті той необхідний документ для того, щоб вони подали документи в ХАСК і для того, щоб ввели нарешті цю будівлю в експлуатацію. По факту там зможуть розширити кількість ліжкомісць і приймати пацієнтів. Тобто це один із моментів. Інший момент, ми також підняли питання щодо 15-ї фонтана госпіталя ветеранів. Там мали встановити кисневу станцію, мали провести ремонт і відкрити ліжкомісця. Здається, департамент нарешті все-таки почав ремонт і сподіваюся, що найближчим часом завершить і дійсно там... Мають на увазі очний госпіталь? Госпіталь ветеранів на 15-й фонтана, який приєднали до очного шпиталю. Тобто там мають ще також планується відкрити додаткові ліжкомісця. І дійсно ситуація складна в Одесі. Як і з ліжками наявності місць, так і ще складна і з киснем. А от за цією ситуацією, знову ж таки, те, що розглядали, якийсь розбір польотів, комусь будуть якісь догани, якісь... Такі моменти? Чи поки ні до чого такого не прийшло? Ну, дивіться, ми робоча група, яка створена при роботі нашої постійної комісії. Розглядали виключно одне питання, максимум все, що ми можемо, далі винести це питання і розказати колегам про всі проблеми, які були, і чому було таке рішення прийнято. Догани постійна комісія, які робоча група не має право виписувати, відповідно, це не наші повноваження. Ну, добре, а от що вирішили по завершенню? Що робоча група вирішила? Що вона розкаже? Чи, можливо, на що хоче насамперед звернути увагу? Яка проблема була зафіксована? Ну, ми вже ж зрозуміли саму ситуацію, дійсно, чому головний лікар прийняв таке рішення, що він дійсно діяв так, як в даній ситуації було необхідно діяти, бо людське життя – це найбільш важливе.
Дійсно, були проблеми з поставками кисню, був і постачальник кисню, і дійсно їм там завезли вночі кисень додатково, але був проміжуток, який по факту їм би не дав можливості дочекатись до того моменту. У них були в запасі балони кисню, але кисень привезли настільки пізно, що не вистачило би по факту. Тому в цьому випадку дійсно головний лікар прийняв саме оптимальне рішення, яке в той момент можливо було прийняти. Але все ж, багато в чому у зв'язку з такою ситуацією, що трапилося, яка прозвучала безумовно і на всю країну, бо це пішло у всі медіа, зокрема і всеукраїнські. І вже після цього була реакція, зокрема в Міністерстві охорони здоров'я. І так, перший заступник міністра охорони здоров'я Олександр Комаріда, він повідомив, що от, зокрема протягом 25-27 жовтня в Одеську область отримала 35 тонн кисню, тобто екстрено знайшли, перекинули, і буде ще новий кисень також отримано. Чи можна було тій ситуації все ж таки запобігти? Бо оцю інформацію ми вже отримали, якби реакцію на цю ситуацію. Чи можна було запобігти? І от хто відповідальний в такій ситуації? Головний лікар закладу, департамент чи хто саме? Ну, контролює вже ж весь процес поставок кисню департамент охорони здоров'я. А наразі, наскільки мені відомо, Одеська область потребує 25-26 тонн кисню в день. І по факту із тих поставок, які... Тобто це і область, і місто, ви маєте разом всі? Одеська область. То по факту в день. Тобто, якщо ми рахуємо, то по тим поставкам у нас десь, здається, завод «Краян» дає, припортовий дає 6 тонн, інші постійно «Криоген» там ще якусь кількість дає. По факту не вистачає щоденно 8 тонн кисню. Їх по можливості знаходять, але поставки йдуть щоденно. Тобто підприємство виробляє кисень і вночі його транспортує або вдень, коли в нього є наявна кількість цього кисню. І виходить, що із тим, що пацієнти встають все тяжче, багато на штучних вентиляціях легень, апаратах, багато, які потребують кисню, і важкі пацієнти потребують більше кисню, ніж, наприклад, які середньої важкості або легкі. І, відповідно, в ситуації на Міхновського там в більшій мірі реанімація, і в більшій мірі пацієнти важкі знаходились. Тому, відповідно, вони потребували там 1,5-2 тонни щоденно кисню. І їм щоденно робили поставки, останні рази це було затримувалось, і пацієнти все збільшували кількість необхідного кисню, і по факту виявилася така ситуація. А чи розглядали якусь невідповідальність, а от питання до постачальників? Чому вони зривали, чому відбуваються перебої, чи можна якось з ними комунікувати, висловити їм певні претензії через це? Ну, тут вже ж потрібно, щоб юристи дивилися відповідно до договорів, які є між... На робочій групі це не розглядалося. Ну, ми виключно запиталися, але дійсно ситуація з тим, що абсолютно всі лікарні потребують кисню, і їх в авральному режимі поставляють. Є якісь технічні моменти, є моменти з несправності там автомобілів і таке інше. І через це виявляється, що невчасно доходить кисень, який так важливий для людей. Але те, що ви озвучили, наразі потреба щоденно для всіх опорних лікарень Одещини 25-26 тонн. І ось 8 тонн не вистачає завжди кожного дня, фактично. Да? Тобто 18-19 тонн постачається місцевими якимись виробниками, а ось цю кількість 8 тонн під питанням, як взагалі її можна компенсувати? Ну, а вже ж виходить, що департамент охорони здоров'я разом з облдержадміністрацією намагаються щоразу знайти ці поставки. Наприклад, там є поставки з Молдови. З Молдови? З Молдови. Здається, вчора зайшла машина з киснем з Молдови. Є також, намагаються домовитись з Румунією щодо можливості через Ізмаїл також вести кисень. Поки відомо мені виключно, що була поставка з Молдови, і домовляються, щоб можливо ще зробити, щоб перекрити цей дефіцит, який є. Що наразі, от на сьогоднішній день станом, якщо отримували інформацію, от з киснем в опорних лікарнях, от його сьогодні, завтра, в найближчі дні вистачає? Чи ось така ситуація, яку ми мали 26 жовтня, може повторитися, і ми не можемо виключити так, що це знову трапиться в якійсь з лікарень?
Ну, в мене є інформація, що за сьогодні налагодили поставки, і окремо є рішення облдержадміністрації вже, що весь наявний кисень, який виробляється в Одеській області, щоб він залишався для потреб Одеської області, то я сподіваюся, що не буде ніяких перебоїв далі з поставками. Зараз йде по лікарням щоденно або поставка, або раз у два дні, або раз у три дні. Тому, відповідно, немає такого, що лікарня одна, наприклад, забезпечена на тиждень. У них йдуть поставки або раз у два дні, або раз у три, або щоденно. Тому, відповідно, ситуація така, і вже ж все це залежить від постачальників. Все, що, ну, по крайній мірі, за моєю інформацією, все, що могли, зробили. Сподіваюся, що постачальники будуть дотримуватись тих зобов'язань, які є перед ними, і будуть вчасно постачати до всіх лікарень кисень. Ну і ось на наш запит в Державній службі України з контролю за лікарськими засобами та наркотиками, а нагадаю, що це орган, який якраз відповідальний за... Він контролює ринок виробництва медичного кисню, за те, в якій якості цей кисень. І ось на наш запит в даному органі повідомили, що наразі в країні загалом діє 23 підприємства, суб'єкти господарської діяльності, які виробляють медичний кисень. З них 15 виробляють рідкий кисень і 8 – газоподібний. І на території Одеської області виробничі потужності мають Одеський припортовий завод, а також приватне акціонерне товариство «Ліндегаз України». От якраз Одеський припортовий завод виробляє 6 тонн на добу. Така інформація. Так. А скажіть, будь ласка, все ж таки, хто відповідальний за постачання кисню, головний лікар чи департамент, яку вони між собою співвідповідальність несуть? Да? От лікарня і департамент. Хто на якому етапі відповідає? Дивіться, координацією наразі займається департамент. Тобто координує всі поставки і постачальників між собою департамент охорони здоров'я. Тому, відповідно, головні лікарі їм повідомляють інформацію, скільки є наявного кисню станом там на ранок або коли вони там... Виходячи з тої інформації, скільки пацієнтів, скільки люди потребують цього кисню, повідомляють, до скільки там вистачить цього кисню. Далі вже департамент контролює цей момент. Ну, ми ж всі знаємо, що два заводи стали, які виробляли кисень, і дійсно це критична ситуація. На жаль, я не розумію, як центральна влада могла цього допустити, але маємо те, що маємо, і місцевій владі приходиться щось робити з цим. І як цей кисень, будь ласка, деталізуйте, закуповується, так? Це тендери, це прямі договори, як це відбувається? Я не готова говорити це в департаменту, ну, скоріш всього, це прямі якісь договори, які зараз немає по факту. Ну, є медичні установи, які раніше домовлялися про, заключали договори, є там певні зобов'язання, скільки вони там замовляють в місяць або в тиждень, скільки йде поставок. Наприклад, по центру соціально значущих хвороб ми розбирали ситуацію, коли там вони замовляють і в них є кріоциліндр на 35 тонн, вони щомісяця замовляють необхідний кисень для потреб, і відповідно в них, коли вони транспортували пацієнтів з Міхновського на Ядова, в них було біля цього будівлі кріоциліндр з наявною киснем в 14 тонн. Відповідно, кожна лікарня – це по-різному, але зараз росте кількість того кисню, який потрібно для лікарень. Тобто потреба лікарень збільшується. Тобто ви вже зазначили 25-26 тонн, але наскільки вона може збільшитись найближчим часом? Така інформація є? Можливо, є якісь прогнози від лікарів-медиків? Ну, на жаль, прогноз... З таким піком шпиталізації, да, що ми можемо мати через... Тиждень, два тижні. Ну, в мене немає інформації, я взагалі не бачила, щоб хтось прогнозував. Ми розуміємо, що кількість випадків росте і кількість госпіталізацій потребують люди. І, відповідно, кількість важких випадків також в залежності від... Ми розбирали на робочій групі ситуацію, чому постачальник саме запитав, чому є така різниця, що один раз він привозить і...
на довше вистачає цього кисню, інший раз він привозить і менше часу проходить від моменту, коли потрібен новий. В залежності від пацієнтів, які надходять до лікарень. Тобто це теж не можна спрогнозувати до кінця, абсолютно. Якщо пацієнти в важкому стані, якщо пацієнта потрібно на ШВЛ переводити, потреба в кисню збільшується. Якщо пацієнти в легкому стані, то, відповідно, кисня потребується менше. І, відповідно, від цього все залежить. Ось розуміємо, що не вистачає цього якраз привізного кисню в різні лікарні, але от є альтернатива – це тоді, коли на території лікарні є власна станція, яка виробляє кисень. І у квітні цього року в Дунайській обласній лікарні, яка є теж опорною, ковідною, запустили кисневу станцію. Це вже друга киснева станція для цієї лікарні, але з огляду на потужність вона є основною. І про її переваги і те, як змінилася після цього робота лікарні, розповів головний лікар цієї лікарні Віталій Гайдуков. Давайте послухаємо. После подключения параллельно кислородной станции к старой кислородной станции у нас подача воздуха получилась не 100 литров в минуту, а 900 литров в минуту, то есть в 9 раз больше. На сегодняшний день у нас мы расширили реанимацию с 6 коек и аппаратов ЭВЛ с 6 до 12, и сегодня все 95 точек у нас подключены к кислороду, мы вывели кислородные концентраторы, и сатурация кислорода в воздухе, которая подавалась раньше, у нас была максимум 60, сегодня 95% в воздухе кислорода. Больные, конечно, сразу стали дышать, сразу порозовели, и аппаратура стала работать лучше и четче. Эффект кислородом лечения у нас увеличился в 2 раза. И количество дней пребывания на коек я прогнозирую, что уменьшится на 30-40%. То есть люди будут быстрее выходить в тяжелое состояние и выписываться домой. Если бы мы это количество кислорода покупали в Жижином, если бы мы поставили не кислородную станцию, а криогенные цилиндры, в сутки у нас было бы расход в финансовом выражении 27 028, то есть в месяц мы бы платили за кислород 890 000 гривен и были бы зависимы от транспорта, от дороги, от поставщика. Сегодня, когда мы запустили кислородную станцию, мы не платим никому ни копейки. Я всех приглашаю, пусть приезжают, мы двери открыты, и главные врачи и депутаты должны понять, что они в первую очередь должны заботиться о медиках, о больных, а не о бизнес-структурах, которые производят и продают кислород. Я уже говорю открыто. Пані Юлія, ну так, якщо послухати аргументи, то сприймається, що це суцільна перевага мати власну кисневу станцію порівняно з привізним киснем до лікарні. Яку ми маємо сьогодні ситуацію? Так, скільки от таких кисневих станцій на сьогодні є в опорних лікарнях? Ну, дивіться, ми ще весною з колегами включили в програму здоров'я Одеської області встановлення 2 кисневих станцій. Я саме переймалася, щоб киснева станція з'явилася у Подільську. Це шпиталь на 200 ліжок, і це північ Одеської області. Там киснева станція була до осені встановлена. Встановлена киснева станція в Березівці, це також північ Одеської області. Яка, нагадайте, потужність цих станцій? Якщо не помиляюсь, 500 літрів в хвилину. Також киснева станція нещодавно з'явилася в Арцизі, це південь Одеської області, і також є киснева станція в Ізмаїлі, Дунайська лікарня. В Дунайській лікарні сама велика станція, там 2 станції, по факту вона більше виробляє кисню, всіх інших це в основному 500 літрів в хвилину. Дійсно, ну, киснева станція – це велика перевага для лікарень, оскільки вони в більшій мірі не настільки залежні від постачальників і від логістики, які відбуваються. Але навіть лікарням, в яких є кисневі станції, наразі не вистачає кисню, бо потреба росте, дійсно, кількість випадків, які важкі, збільшується, кількість надходжень людей росте, і, відповідно, всі потребують кисня.
І це вже така специфіка цього вірусу дельта-штаму. І, відповідно, дійсно, ситуація досить складна з тим, що практично всім для лікування потрібен кисень. А от скільки коштує облаштування, придбання однієї такої станції кисневої, так? І чому, от, на вашу думку, не вдалося наразі кожну опорну лікарню в Одеській області обладнати от такою саме потужною кисневою станцією? Ну, дивіться, на 500 літрів хвилину кисневі станції близько 5 мільйонів. Для Подільська, здається, 4,5 коштувала ця киснева станція. Є кисневі станції, наприклад, здається, в Біляєвці, в Роздільні, тобто їх раніше встановлювали, вони є, але навіть потужність цієї кисневої станції не вистачає. А наразі Київ нарешті виділив субвенцію і планують найближчим часом встановити кисневі станції, здається, Білгород-Дністровський, Чорноморськ, здається, якщо не помиляюсь, ще... Лише зараз виділили цю субвенцію, чи це була субвенція виділена ще на початку цього року? Буквально тиждень назад зайшла інформація, що є субвенція і є можливість встановити кисневі станції. І скільки часу на це потрібно? З вашої практики в Подільській лікарні, наскільки на це часу ви йдете? Дивіться, в Подільську ми прийняли рішення, здається, весною, квітень, напевне, а кисневу станцію в кінці літа встановили. Я сподіваюся, що наразі все пройде набагато швидше, але це мінімум місяць, півтора, два, це точно в кисневих станціях не буде. Тому я насправді не розумію позицію Міністерства охорони здоров'я, коли виділяються кошти в кінці року майже для встановлення кисневих станцій. Ми 2 роки готувалися до ковіду, ми займалися великим будівництвом, дороги – це важливо, а вже ж, але людське життя набагато цінніше, і дійсно, якщо б ці кошти зайшли, наприклад, влітку, це була б значна допомога лікарням. А наразі це потрібно мінімум... За рахунок коштів обласного бюджету можна було вирішити це питання? Я ж говорю, що за рахунок коштів, які були наявні в програмі здоров'я, ми встановили 2 кисневі станції. Тобто більше не можна було знайти? Тут питання, давайте, кошти в обласному бюджеті є, але ці кошти потрібні зняти з чогось. Тобто, із ліків для онкохворих, зняти кошти із захисних костюмів для лікарів, зняти кошти із гемодіалізу, з чого зняти. Тому тут, знаєте, я коли пропонують знімати щось коштів, я завжди запитую, з чого зняти. Бо якщо ми з певних об'єктів знімаємо або з закупівель, то хтось залишиться без допомоги. Зняти кошти з купівлі обладнання для якоїсь районної лікарні, там також є люди, там також люди потребують медичної допомоги. У нас медична сфера не закінчується виключно на ковіду. Тобто ми зараз дійсно переймаємося ковідом, але є багато інших захворювань, є багато інших проблем, які, наприклад, наразі люди не отримують планову медичну допомогу. Це також проблема, бо ми зіштовхнемось через декілька років, коли дійсно люди не отримали планову медичну допомогу. Вчасно, і змушені будуть уже екстрено отримувати, і відповідно їхні захворювання будуть ще гірше для них. Пані Юлі, давайте кілька слів ще скажемо про завантаженість опорних ковідних лікарень. Наші журналісти сьогодні побували в лікарні для хворих на коронавірус, створеної на базі обласного очного шпиталю для інвалідів війни на вулиці Леонтовича. Наразі вона переповнена, там лікарня розрахована на 110 місць, але фактично перебуває 130 хворих. Давайте подивимося сюжет. У обіді у лікарні з'являється вільне ліжко. На нього одразу госпіталізують 80-річну одеситку Зою Комарову. Швидка привезла її з сатурацією 79, при нормі від 92. До цього жінка 2 тижні намагалась лікуватися вдома. У лікарні її одразу підключили до кисневого концентратору. Предыдущі є записи по скорой, вона була 97-98, і нам нікого не приглашали в больницу. І тільки коли сатурація упала, сказали, зробіть самі КТ, і тоді тільки ми вас візьмемо. От ми КТ зробили на поселку Котовського, єдиний центр здоров'я, який робить порядки живої очереди без всяких сумасшедших грошей.
И вот туда же мы уже сразу вызвали скорую. Кашель слабый, да, насморк. Колени сильно крутит. Всю ночь хожу или сижу, мажу, закутываю, потому что сильно ломит. Вот такое состояние. Голова сдавлена все время. Потом отпускает немножко. Ну, покапала нос немножко. Більшість пацієнтів медзакладу постійно потребують кисневої підтримки. Для них у лікарні є 110 кисневих концентраторів. Важкі хворі у реанімації підключені до 8 апаратів штучної вентиляції легенів. Пацієнти розповіли про симптоми хвороби. Дуже погано було, я сильно дуже задихалася. Я не могла кушати, сильніша тошнота була, рвота. І сильна була дишка, я сильно дуже задихалася. Мені в дуже тяжелому стані з району привезли. Поступив сюди в тяжелому стані, мені було дуже погано. От, завтра буде вже 3 тижні, як я тут. Вот, но надеюсь на скорую выписку. Постоянно еще немножечко дышу. Почему? Потому что грудь давит. Немного мне тяжело дышать. Немножечко еще это все сдавливает. Но я так смотрю, что дело немножечко идет на поправку. Я очень надеюсь выкарабкаться. Інфекціоніст Вадим Подгородецький лікує важких пацієнтів. Каже, здебільшого у лікарню потрапляють хворі новим штамом коронавірусу Дельта, який швидше прогресує та викликає більше ускладнень. Ця хвиля значительно складніше, тяжелее и поступление, и протекание заболевания тяжелее, и исходы, к сожалению, более тяжелые. Конечно, это связано со штаммом возбудителя. Кислородозависимость возрастает, больше потеря легочной емкости, так сказать, на компьютерном томографе мы всегда видим больше процент поражения. У людей там, скажем, с 40 смотрим уже и 90% поражения. Ну, я не говорю, что это все, но то, чого раніше не було. Наближення до нової хвилі захворювання відчули на початку вересня, каже виконувачка обов'язків генерального директора шпиталю Ольга Грицкевич. Зазначає, тут немає жодного прищепленого від коронавірусу пацієнту. Хвиля почалася десь з 10 вересня, і воно почалося більш, зараз все більш. Вчора було прийнято більше 15 чоловік. За добу. Хворі поступають в дуже тяжкому і в крайне тяжкому стані, з великими ураженнями легень. Ми, як команда, яка приймає, бачите, що в зв'язку з навантаженням розгорнули ще доповнительно 20 коек, які також обслуговують цих тяжких хворих. 130 пацієнтів доглядають троє лікарів, 5 медсестер і 4 санітарок. За словами головної лікарки Ольги Грицкевич, це узгоджена Міністерством охорони здоров'я кількість співробітників. Кожен день пацієнти споживають по 2400 літрів кисню. Його привозять у балонах по 60 щодня. За словами медперсоналу, у них у шпиталі перебоїв із киснем не було. Микола Яковенко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса. І згідно з моніторинговою системою охорони здоров'я України, наразі завантаженість в середньому по Одеській області складає 78%, а в таких лікарнях, як ми бачили з сюжету, а також Роздільнянський, Білгород-Дністровський, Подільський – в 100%. Чи планується найближчим часом розгортати додаткові ліжка, можливо, відкривати додаткові опорні лікарні? Ну, ми дійсно сьогодні розглядали, хоча це не питання було нашої робочої групи, по Одесі це говорилось, що це госпіталь ветеранів, він включений уже в статистику, тому у нас не 100% загруженість, а 78%. Також Ядова, вона... Він включений, але ще не приймає. Ще не приймає. Також Ядова, в них також, як ведуть... будівлю в експлуатацію. Теж включений, але ще не приймає після ситуації з Міхновського. Ну, приймає виключно тих людей, які були перевезені, але в них ще є там можливість прийняти, потрібно будівлю ввести в експлуатацію. Це по ті медичні установи, які знаходяться на території міста Одеси. По Одеській області на першу хвилю це була Роздільна і Подільська, Березівка додатково включена, також в Доброславі Лиманський район лікарня, також Великомихайлівська лікарня знаходиться в резерві. Тобто вона має бути включена найближчим часом, чи ще це питання відкрите? Ну, їх визначили як ті, які будуть приймати ковід. Я
не настільки готова сказати. Здається, Доброслав вже приймає підозру, не готова сказати, є чи в них вже випадки ковіду. Березівка вже 85%, здається, заповнена. Великомихайлівка станом на вчора ще не приймала. А наскільки сьогодні, ще немає у мене, на жаль, інформації. По півдню в Ізмаїлі дві лікарні, в Арцизі приймає лікарня, Тарутино приймає лікарню, Білгород-Дністровський, ну, найближчі до Одеси Білгород-Дністровського, Відіополь, Чорноморськ – це перші хвилі, які. І Біляївка приймає. Тому тут, дивіться, ситуація дійсно складна, і якщо ми відкриваємо лікарні, потрібно говорити, що ці лікарні мають також отримати кисень, який настільки важливий. Це буде збільшуватись кількість потреб кисню на Одеську область. На ці лікарні потрібно знайти медичний персонал, який буде лікувати ковід. Це також є проблемою, бо по факту виходить, що ми лікарів перепрофільовуємо. Тобто ковід в нас лікують наразі всі, хто готовий його лікувати. Тому тут і давайте говорити, що інші захворювання нікуди не пішли, і ми не можемо абсолютно всі лікарні переключити на лікування ковіду. Тому в даному випадку, мені здається, більш потрібно широко говорити про вакцинацію, і нас дійсно ми не зможемо, в нас немає стільки потужностей і можливостей, щоб абсолютно все перепрофілювати на ковід. Отже, пані Юлія, дякую, що завітали до нашого ефіру та відповіли на питання. Нагадую, говорили про те, чи вистачить найближчим часом опорним лікарням Одещини медичного кисню. І ми прийшли до того, що найближчими днями кисню має вистачити. А як буде далі, будемо дивитися. І в студії у нас була депутатка Одеської обласної ради, заступниця голови комісії з питань охорони здоров'я та соціальної політики Юлія Чухала. З вами була програма «Сьогодні головне». Мене звати Михайло Кушнір. До зустрічі!